Що означають для Миколаївщини списки кандидатів у депутати на виборах до Верховної Ради та виставка світлин, автори яких перемогли у конкурсі «Віки любить пам'ятки». В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Результати оголошених списків кандидатів у депутати на виборах до Верховної Ради України 2019 та що вони означають для Миколаївщини, телефоном коментує політолог Федір Левченко. Якщо взяти всі з'їзди, які на сьогоднішній час пройшли, то треба зазначити, що для Миколаєва все досить, скажімо так, погано для вихідців з Миколаєва. В нас є тільки одна людина, яка попадає в прохідну частину списку «Слуги народу» Арахамія, який, скажімо так, має хоч якесь відношення до Миколаєва, не постійно проживає. А от людей, які абсолютно постійно проживають в Миколаєві і працюють, ні в прохідних частинах жодної з політичних сил у нас немає взагалі. І тому говорити про те, що попадуть по партійним спискам, точно абсолютно неможливо, не буде жодного миколаївця. Нагадаємо, вчора у Києві відбулись з'їзди деяких політичних партій, на яких оголосили списки кандидатів на парламентські вибори, які відбудуться 21 липня 2019 року. До списку громадянської позиції на позачергові вибори до Верховної Ради ввійшли представники цієї політсили та представники партії «Народний контроль», «Рідна країна» та Європейської партії України. Перший номер списку – Анатолій Гриценко. У 2005-2007 роках був міністром оборони в урядах Юлії Тимошенко, Юрія Єханурова та Віктора Януковича. З 2007 до 2012 – народний депутат за списками «Нашої України» та «Батьківщини». Тричі брав участь у виборах президента. На останніх посів – п'яте місце. Другий – Дмитро Добродомов, лідер партії «Народний контроль», журналіст, генеральний продюсер телеканалу ЗІК, народний депутат з 2015 року, самовисуванець. Третій – Микола Томенко, ветеран-афганець, лідер партії «Громадський рух», «Рідна країна». З 2002 року в політиці. До Верховної Ради обирався 5 разів за списками «Нашої України», «Батьківщини» та «Блоку Петра Порошенка». Працював віце-прем'єром в уряді Юлії Тимошенко. До десятки також увійшли Микола Катеринчук, Марина Соловйова, Анатолій Забарило, Петро Ландяк, Микола Ладовський, Єгор Фірсов та Віктор Трепак. До списку радикальної партії на позачергових виборах до Верховної Ради, крім нардепів цієї політсили, також входять депутати від партії «Народний фронт». Такий список ухвалила політична сила на своєму з'їзді, що відбувся біля пам'ятника Тарасу Шевченку в Києві. Усього ж назвали 40 кандидатів з 50, що були в списку. Список політсили очолив лідер партії Олег Ляшко. З 2006 по 2012 роки був народним депутатом у складі блоку Юлії Тимошенко. Свою політсилу Ляшко створив у 2010 році. На минулих виборах президента політик зайняв 7 місце. Також до десятки увійшли Інга Маковецька, заступник голови Чернівецької обласної ради, Іван Савка, полковник Збройних сил України, Олег Аверіянов, керівник виконкому радикальної партії Олега Ляшка, Сергій Скоротовський, керівник Київської обласної організації радикальної партії Олега Ляшка. У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці презентували виставку фото, що перемогли у конкурсі «Віки любить пам'ятки». У 2017-2018 роках Миколаїв – сьома зупинка мандрівної виставки. Раніше її бачили у Києві, Старобільську, Лисичанську, Покровському, Хмельницьку та Херсоні. Голова Миколаївської обласної єврейської громади Михайло Голденберг каже, що виставка сподобалась, але не знає, чому не представлені роботи миколаївських митців. Я вважаю, що треба приділити багато уваги на те, щоб включити і наш регіон от в цей перелік робот. Я вважаю, що ця виставка має бути в центрі уваги нашої громади, і вона заслуговує цієї уваги. На виставці представлені фото, що стали переможцями у номінаціях «Найкраще фото конкурсу» за два останні роки, а також фото, що перемогли у спецномінації «Європейська спадщина». Зараз тут представлені роботи 13 авторів, 28 світлин, як любителів, так і аматорів. Найкращі світлини, а також ті, які перемогли у спецномінації «Єврейська спадщина». Ось
тут немає Миколаївської області, можу сказати одразу, відкрити інтригу, але ми б дуже хотіли, щоб ви надихнулися ними і, можливо, в наступному році активно почали додавати, і ми також себе представимо. Ознайомитись з роботами можна до 25 червня. Вхід вільний. Ніна Булах, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. Зараз я передаю слово своїм колегам із ранкового шоу «Новий день». Я ж з вами прощаюсь. Зустрінемось у цій студії за півгодини о 8:00.